Зараз ми вже прийшли на легендарну лавочку. Вже діж Малінка. Максим Сочок, з якою він випив. Зараз ми проведемо... Максим Стрепсілс. Проведемо ритуал, який ми кожен день проводимо. І йдемо жорстко тренити. Правильно, Боба? Кажи цей рюкзак. Не в'єбічись. Ось такий засраний загінняний рюкзак. Фантастик. Бобу в камінь не кожен може кинути. Не кожен просто Бобу може кинути. А на камінь тим більше.